Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 вересня. Сьогодні у випуску. До професійного свята пожежники «Шостки» та «Конотопа» отримали сучасні автоцистерни КРАС. Наче швидкісна траса. Жителі Харківської скаржаться на постійний рух машин у дворі. Судові замальовки. Господарський суд Сумської області представив унікальний для країни арт-проект. Подяки, привітання та цінні подарунки. На Сумщині відзначили День рятівника. До професійного свята пожежники «Шостки» та «Конотопа» отримали сучасні автоцистерни КРАС. Нову техніку у роботі бачила наша знімальна група. До Всеукраїнського дня рятівника працівники підрозділів обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій отримують подарунок від влади – пожежну автоцистерну. Фахівці одразу демонструють можливості техніки. Спершу влаштовують штучний дощ, а потім за лічені секунди визволяють водія із авто, на яке, за легендою, впало дерево. І за лічені секунди наші рятувальники дістануться до потерпілого. Займається двигун, однак потужна техніка і досвідчені пожежники готові до будь-якої ситуації. Скільки зусиль було зроблено губернатором Миколою Олексійовичем для того, щоб в Сумську область пішла техніка пожежна, пішли нові оснащення і озброєння пожежно-технічне. Автоцистерни для пожежних частин закупили державним коштом. Від міської влади шосткінські рятівники отримують потужний генератор. Хочу всіх привітати з ним рятувальника. Ми теж містом трошки долучились, десь набор інструментів, електростанцію передадуть вам, але це зовсім мало. Головне – це ви сильні, мужні, і ми на вас розраховуємо. Дякую вам за службу. Загалом Сумщина отримала 5 автоцистерн КРАЗ, говорить очільник області. По одній пожежній машині направили у Суми, Глухів, Охтирку, Шостку та Конотоп. Всі разом ми робимо цей день, день рятувальника, наповненим конкретним змістом. Ми укріплюємо матеріально-технічну базу нашої Державної служби надзвичайних ситуацій. Але головне, що той колектив, який тут працює, це мужні, достойні люди, які варті того, щоб їх підтримували в їх роботі. Тому хотів би побажати рятувальникам Шосткінщини, Конотопщини, взагалі всім рятувальникам нашої області і України щастя, здоров'я, щоб поменше було в них надзвичайних ситуацій і поменше було викликів, а побільше було спокійних робочих днів і сімейного затишку. Далі Микола Кличко рушає до Конотопа, адже сучасну автоцистерну, бензопилу та генератор від сьогодні використовуватиме і місцева пожежна частина. Нове керівництво міста обіцяє співпрацю і підтримку рятувальників. Бо знають, останні роки через політичну кризу у міськраді допомогу з бюджету пожежна частина не отримувала. Ми вибачаємося за все те, за ті роки неспівпраці, які були у міської влади і вашої пожежної частини. Зараз цю ситуацію стараємося виправити. Ми вдячні вам за врятоване майно наших мешканців. Ми вдячні вам за життя, яке ви врятували в цьому місті. У 2019-му Сумщина отримує щонайменше 4 пожежних авто. Із такою технікою робота стане ефективнішою і оперативнішою, впевнені пожежники. Собою він являє вездіход, тобто колісна база 4х4, що складається для того, щоб він може виїздити в район виїзду для гасіння як населених пунктів, так і для гасіння у складнодоступних рельєфах місцевості. Також на цьому автомобілі є перевозить вона 4 тонни води і 400 літрів піноутворювача, що собою складає, є дуже гарний результат для гасіння пожежі. Собою також автомобіль укомплектований новітнім оснащенням, таким як бензорізом для деблокування потерпілих із дорожньо-транспортних пригод, а деблокування із завалів будинків або конструкцій. Візити до Шостки та Конотопа керівник області завершив прийомами громадян. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Чи будуть відремонтовані проблемні ділянки доріг на Краснопільщині? Та чому підприємство «Михайлівські вогнетриви» під загрозою закриття?
Робочу поїздку з Сумщиною здійснив нардеп Олександр Сугоняко. Раніше на шлях довжиною у 6 кілометрів доводилось витрачати близько години. Зараз це 5 хвилин. Ділянка від Угроїдів до Тур'ї завдяки митним коштам була капітально відремонтована минулого року. Допоміг отримати кошти нардеп від Сумщини Олександр Сугоняко. І зараз ця ж компанія дорожня будує дорогу з Краснопілля до Угроїдів. От, я сподіваюся, що вона буде не гірша, ніж ця дорога. От, і люди отримують нарешті нормальні умови для сполучення між селами, з центром громади. І так далі. Наступний етап – ділянка Краснопілля-Угроїди. На її ремонт передбачено 56 мільйонів гривень. Але в серпні вдалося отримати 21 мільйон митних коштів – на половину дороги, до Покрівки. Це приблизно 2,5 кілометри. Врешті-решт прості люди мають можливість за короткий термін нормально з Угроїдів, з Покровки, з інших сел доїхати до Краснопілля. От. Це і шкільні автобуси, це і швидка допомога, це і інші питання, пов'язані з нормальним сполученням з центром Краснопільської громади. Є певні проблеми з дофінансуванням, і я буду робити все, що від мене залежить, через Київ, щоб додатково були виділені фінанси, щоб ми все ж таки цю дорогу зробили. На дорозі є аварійні ділянки, зокрема Мінська гора перед поворотом на Покрівку, де необхідний першочерговий ремонт. А про переваги оновленого шляху місцеві тепер добре знають. Хороше для розвитку цієї конкретної місцевості, тому що можуть зайти тепер інвестори, які не могли доїхати до нас, їм це було не цікаво, тому що время і нагрузка на транспорт були просто не сумісні з тим, щоб сюди їхати. Потреба в інвесторах має і це підприємство. Михайлівські вогнетриви – один з небагатьох працюючих заводів на Краснопільщині. Він дає робочі місця понад 200 людей. Проте подальша доля підприємства під загрозою через можливе закриття Краснопільської залізничної станції. Закриття станції – це зразу регіон робить депресивним, зовсім він і так депресивний, він становиться зовсім депресивний і непривабливий. І як вже він закінчується для виробництва взагалі. Тому дуже важливо це все-таки відновити роботу станції, це дасть можливість розвиватися регіону, дасть можливість розвиватися територіальній громаді, це буде заробіток, це податки і це так далі. Завод «Михайлівські вогнетриви» використовує унікальну технологію для виробництва цегли, яка конкурує з кращими європейськими зразками. Тому народний депутат Олександр Сугоняко разом із трудовим колективом звернувся до Кабінету міністрів України. Я зараз звертаюся і від свого імені, і від імені всіх цих людей, працівників Михайлівського заводу вогнетрів, які працюють на Україні, виготовляють українську продукцію, щоб зробили все, щоб станція працювала, підприємство працювало і у них не виникало зайвих проблем. Це одне з небагатьох підприємств, яке нічого не потребує від держави, працює, випускає продукцію і дає робочі місця сотням людей. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Наче швидкісна траса. Жителі Харківської 8 скаржаться, що через їхній двір безперервно курсують машини із сусідніх будинків. Крім того, говорять місцеві, відсутній дитячий майданчик, а внутрішньодворовий шлях не бачив ремонту з 73-го року. Харківська, 8. У цьому будинку виріс герой України, наймолодший з кіборгів, які захищали Донецький аеропорт, Сергій Табала. Хлопець віддав життя за Україну і мріяв, аби рідне місто розвивалося і квітнуло. Та навіть його двір, говорить бабуся, занепадає. Построїли там дом, за цим домом, за малосімейним. У нас стало безпокійство, тому що вони не їздять по той дорозі, яка їм намечена, вони їздять прямо сюди. Тобто у нас дорога превратилась в проїжджу частину. Шофера не уступають дороги нікому. Через кожних 5 хвилин тут не пройдеш. Я ось по цій дорогі йшла, він мене чуть не збив. Їхав чи до банка їхав, чи я не знаю, куди він їхав. До обурених мешканців виходить голова ОСББ по вулиці Фабричній, 11.
Проблема дороги, она не только для вас актуальна, она точно так же актуальна для тех жильцов, которые находятся здесь. Запевняє, з цього приводу вже протягом 3 років звертаються до міського голови. На сьогоднішній день рішен вопрос уже на уровні мера, утвержден проект, который подписан в архитектуре, о том, что будет дорога находиться вот, вот так вот вдоль забора мануфактуры. То есть выезд будет вот туда вот. Не будет он. Значит, вон дорога рассчитана. Мы ж тут уже давно живем. Вон дорога должна быть. Зачем? Там идет распределитель газовый. Это целесообразно, и там будет под домами этими. Да, это даже лысин. Мы такие же люди, как и вы. Мы точно так же ждем этого решения. Як і ремонту внутрішньодворового шляху, який потрібен усім сусіднім будинкам. Сюди треба повністю все це знімати і по-новій робити, обновляти дорогу. Воно все вже розсипалося. За скільки років? Взагалі ваші люди руки, ноги тут ламають? Та тут падали, ламали, тут травмировано дуже багато людей було вже. А води скільки тут стоїть? Ліньовки ж у нас ніде, не спроєктовані ліньовки. Тобто вода в нас постійно тут стоїть. Людмила Шипотько показує листа відповідь від управління капітального будівництва. Мовляв, ремонту прибудинкового шляху цього року не буде, але звернення врахують при плануванні на 2019 рік. А ось на вирішення сміттєвого питання прогнозу не мають навіть місцеві. Немножко влажно, то я метра з 3 стараюсь попасть в ящики. Сюди не можна підійти, все це в грязі. Вонь і грязь. І цим, говорять, дихають не лише вони, а й підростаюче покоління. Люди прагнуть, аби їх почули, бо жити у смороді, без дитячого майданчика і нормальних доріг не хочуть. Це центр міста. Уважайте людей, які тут живуть. У нас залишилося дуже багато тут пенсіонерів, які всю життя відпрацювали. І просто грустно цю красоту, що занихали, і тепер ми не можемо нічого зробити. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Як повернути втрачену субсидію? Сотні юридичних консультацій, десятки позовів на оскарження відмови державної допомоги. Команда «За життя» продовжує захищати права сумських сімей. Після травневої постанови Кабінету міністрів України було змінено порядок призначення субсидії. В результаті новації тисячі сімей втратили державну допомогу. Аби убезпечити себе та не потрапити до цього списку, родина Гальменків звернулася за юридичною консультацією до Офісу партії «За життя». Багато питань було до субсидії. І оце ми хотіли їх спочатку вирішити тут, на юридичній основі, а потім вже піти подавати всі декларації. Дуже задоволені, дуже спасибі, дуже велике спасибі людям, які хоч турбуються про нас. От, хоч, тому що немає до кого звернутися, ніхто не знає, ці питання ніхто не може вирішити і об'яснити так, як положено. Консультацію, підготовку процесуальних документів, позовних заяв, запитів. Щодня до Офісу партії «За життя» за допомогою звертаються десятки сімей. Юридичної підтримки потребують найбільш уразливі категорії – матері-одиначки, інваліди, пенсіонери. Останнім часом, говорять партійці, почастішали звернення від працівників СНВО. У них найпатова ситуація, на мій взгляд. З однієї сторони, люди трудоустроєні, але з іншої сторони, вони заробітну плату фактично не отримують. Відповідно, соцзахисту вважає, що доходів у них немає, і ЄСВ, єдиний соціальний внесок, вони не платять. А це є основанням для лишення субсидій. Яким образом поступати саме цим людям? Зі своєї сторони, ми внесли пропозиція Кабінет міністрів України ще в июлі місяці, щоб вони внесли відповідні правки в постановлення назначення субсидії. Ці правки, вже ми отримали відповідь, будуть розглядати до 1 октября цього року. І я сподіваюся, що все-таки правительство прислухається і ця проблема вирішиться сама собою путем внесення цих змінень. Команда «За життя» підготувала десятки позовів на оскарження відмови у призначенні субсидій. Що стосується оплати судебних издержок, то ми заявляємо ходатайство в кожному із діл і просимо суд освободити від оплати порядка там від 1,5 до 2 тисяч гривень. І поки що ні один суддя нам не відказав. Тобто всі йдуть на зустрічу і удовлетворяють ці ходатайства. Тобто фактично ми починаємо нарабатувати судебну практику по цій категорії діл. Такої судебної
судебной практике на уровне всей Украины еще не существует. То есть можно сказать, что мы первопроходцы. Ожидаемая дата принятия какого-либо решения по оспариванню субсидій, ну, це до 1 октября. Аби зменшити ризик у відмові державної допомоги, необхідно правильно заповнювати декларацію. Якщо у вас зареєстрований син, але фактично не проживає, ви в графі, в декларації вказуєте, що він фактично не проживає, а проживає в такому-то місці або в такій-то державі. У зв'язку з цим департамент повинен розглянути ваші подані документи і надати вам субсидію. У випадку, якщо вони з будь-яких підстав відмовлять, ви можете звернутися до нас, ми підготовимо всі документи, оскаржимо їх протиправні дії, і вам буде призначена субсидія. Аліна Рудакова, Максим Ткачов, АТВ. Господарський суд Сумської області представив перший арт-проект – 13 судових замальовок реальних судових засідань, зроблених студентами Вищого училища мистецтв та культури імені Бортнянського, відтепер прикрашатимуть хол установи. У судових системах низки країн, зокрема у США, фото і відеозйомка почасти заборонені, щоб не відволікати учасників. Аби створити ось такий шедевр, багато часу і уваги не треба. Так зародилися судові замальовки. В Україні ця техніка абсолютно нова, тож взяти участь в експерименті вирішили сумські студенти. Справу сприйняли з ентузіазмом і спочатку вивчали приміщення. Було дуже цікаво. В минулому році ми ходили кілька разів, головне було зайти, словити якісь моменти, емоції, так це все зобразити, тому що вони вставали, уходили, судебні процеси були короткими, були більш довгими. Так, це дуже хороший опит, тому що, мабуть, навчила це швидко орієнтуватися і все-таки найосновне і головне улавлювати. Вот. Тим більше ми рисували матеріалами, які було нам цікаво рисувати. Тобто, хтось рисував углем, хтось рисував сангіною, абсолютно. Тобто, тут навіть фасад здання, там, або просто судді, або просто інтер'єр. Тобто, що кому було цікаво, то ми і зображали. Голова господарського суду теж виступила в якості моделі для замальовки. Говорить, враження незабутні та найцікавіше – зрозуміти, якою тебе бачать інші. З моєї точки зору, велике диво, коли просто у тебе на очах фіксується момент твоєго життя. І причому він фіксується не завдяки тому, що ми нажали кнопочку телефону чи фотоапарату, а завдяки тому, що спочатку білий аркуш паперу в руках молодої талановитої дівчини, олівець і крейдочка перетворюються на ось такі чудові роботи, які сьогодні ми з вами представляємо на ваш розсуд. Аби презентувати незвичну виставку, в господарчому суді зробили арт-перерву. Жива музика, приємне спілкування, спогади про те, як народжувався проєкт. Потрясающе интересно и очень необычно, потому что то, что они рисуют постоянно, это как бы для нас норма. Но то, что здесь слились воедино вот идеи такого серьезного заведения вот, и нашего творческого, вот это было ново. Получили новый опыт и, в общем, приобщились к каким-то очень важным таким общественным процессам, то есть почувствовали себя гражданами, не просто там студенты, художники, вот, а іменно відповідальними молодими людьми. Їх очима дивиться Феміда. Судді, які стали головними персонажами студентських замальовок, оцінюють результат проєкту. Важко себе не впізнати, оскільки в нас чоловіків-суддів на сьогоднішній день залишився один я з повноваженнями. Ми старалися і не звертати увагу на дівчат, і щоб вони не хвилювалися, тому що для них, мабуть, це більш такий момент був, коли почуття проявляються. Дуже цікавий проєкт, дуже цікаво дивитися на ці витвори мистецтва. Завдяки судовим замальовкам господарчий суд Сумської області став відомим на всю Україну. Проєкт презентували на Національному форумі суддівства та отримали схвальні відгуки керівництва і колег. Тому робота триватиме. Долучитися до творчого майданчику запрошують художників-аматорів з юридичної спільноти та колег з інших судів. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.